На календарі 23 травня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 8 хвилин, захід о 20 годині 29 хвилин. Тривалість дня – 15 годин 20 хвилин. Місяць у Леві, йде шоста місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Онисим, Таїсія, Семен. Вітаємо їх з Днем Янгола. Вважалося, що працювати в цей день – великий гріх. Знахарі і знахарки в цей час збирали цілющі трави в лісі, щоб готувати з них корисне зілля. Вважається, що саме сьогодні трави отримують магічну силу. Зазвичай лікувальні трави 23 травня збирали на самоті. Знаходили рослини, а потім перш ніж зірвати її, виголошували спеціальні замовляння, стоячи на колінах. У цей день люди також вирушали на пошуки скарбів. Природа навколо радувала своєю красою. Розцвітали конвалії, слива, розкривався дуб. А зараз якою буде погода 23 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві вранці небо буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер східний – 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 21 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 2005 році, а мінімальна 6,5 градусів морозу у 1986 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 23 травня? Овни. Сьогодні життєвий потенціал починає підвищуватися, що сприятливо позначиться на спілкуванні у жінок-овнів. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явилися. Впевненість у своїй привабливості, дотепність і оптимізм зроблять вас центром будь-якої компанії. Чоловікам-овнам слід наближати до себе тільки гідних своєї уваги людей. Тельці. Зірки попереджають про небезпеку для здоров'я чи агресії з боку недоброзичливців. Будьте обачні у спілкуванні, не підпускайте до себе ненадійних людей, уникаючи нових знайомств. Близнюки. День несприятливий для початку нової справи і загрожує труднощами в особистих і сімейних відносинах. Відмовтеся від будь-якої активної діяльності, не проявляйте ініціативу, зірки пророкують невдачу в усіх починаннях. Доля посилає вам чергові випробування на міцність. Раки. Несприятливий день. Тримайте далі від себе ненадійних людей, навіть якщо вас пов'язувала багаторічна дружба. Уважно поставтеся до свого здоров'я. Щоб уникнути прояву хронічних захворювань, прийміть профілактичні заходи. Леви. Сьогодні жінок левів будуть помічати всюди. Впевненість у своїй привабливості, дотепність зроблять їх центром будь-якої компанії. Чоловікам левам слід очікувати ускладнень у справах, пов'язаних з будівництвом або творчістю. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте фізичних навантажень. Діви. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте фізичних і нервових перенавантажень, діяльності, пов'язаної з ризиком. Неспокійний спосіб життя, великий обсяг роботи можуть значно знизити ваш життєвий тонус. Терези. День несприятливий для початку нової справи і загрожує проблемами в особистих і сімейних відносинах. Відмовтеся від будь-якої активної діяльності, не проявляйте ініціативу. Розглядайте ці події як чергові випробування на міцність. Скорпіони. День сприятливий для планування, відкриття нової справи, зачаття. Можливо, що вам вдасться тимчасово поліпшити своє фінансове становище. Подумайте, як проведете вихідні дні, так як вони можуть виявитися для вас дуже важливими. Стрільці. Сьогодні у всіх справах необхідні стриманість, обачність, здоровий глузд. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Однак через необачні обіцянки вірогідні непорозуміння з колегами або конфлікти з начальством. Козероги. Сьогодні вірогідні труднощі в нових справах, необхідне переосмислення намічених цілей. Відкладіть прийняття важливих рішень. Сон може бути віщим і скоро виповниться. Водолії.
Цей день буде активним і динамічним для багатьох водоліїв. Ймовірно, що остаточно відновляться зв'язки з далекими родичами. Зросте повага оточуючих. Партнери проявлять порядність та надійність. Риби. День сприятливий для творчого зростання, вивчення наук. Велика ймовірність того, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Теплі обійми коханої людини зігріють душу, і ви відчуєте себе щасливим. Не слід забувати про режим дня та відпочинку. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!